Практикуємо. Клітину еукаріот моделюємо. Модель тваринної клітини – еукаріотичний організм. Це в нас тонка плазматична мембрана, ендоплазматична сітка, мітохондрії, комплекс Годжі, лізосоми, пероксисоми і ядро. Ядро, мітохондрії, ендоплазматична сітка, комплекс Годжі, лізосоми, і пероксисоми. Тепер моделюємо клітину рослини. Додаємо хлоропласт, а також товсту оболонку з целюлози. Отже, ми змоделювали рослину та тварину клітини. Напишіть в коментарях, яку органелу ми ще додали і яка її функція. Підтримайте український контент, поставте лайку, вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. А також напишіть в коментарі, якої органели рослинної клітини ще не вистачає і як її можна змоделювати. А також подивіться, як ми вдосконалили нашу ендоплазматичну сітку, зробили її гранулярною, не тільки гладенькою.